разу ми розпочали вивчення зовсім нового розділу математичного аналізу. Це була наша вступна інформація, де ми дізналися про те, що галузь диференціальні рівняння відокремилася з математичного аналізу у кінці 17-го, на початку 18-го століття. Дізналися коротку історичну довідку, хто саме із вчених займався питаннями розв'язування диференціальних рівнянь. Вперше диференціальні рівняння зустрічаються у працях Ньютона, Ісаака Ньютона і Готфріда Вільгельма Лейбніца. Пізніше зустрічаються диференціальні рівняння у Лагранжа, у Ейлера, в Бернулі. І цю довідку ми з вами минулого разу перечитували, тому дещо знаємо. Оскільки це нова галузь, але є диференціальні рівняння, і термін рівняння нам відомий ще з початкової школи, то, очевидно, ми будемо спиратися на аналогію між тими відомостями, які ми знаємо про лінійні рівняння, системи лінійних рівнянь, квадратні рівняння. Диференціальні рівняння ми будемо трактувати уже з позиції диференціала. І отже, якщо ми говоримо рівняння у шкільному курсі, це рівність, яка вміщує невідоме, і вимагається знайти таке значення невідомого, при якому ця рівність перетворюється у правильну числову рівність, то, говорячи про диференціальне рівняння, ми мусимо знати, як його трактують. Відсунемося. Диференціальне рівняння трактують як рівняння, яке вміщує незалежну змінну x, невідому функцію y та її похідні. Це означення ми мусимо запам'ятати. Отже, так як пам'ятаємо, що в лінійному рівнянні, в алгебраїчному, змінна x входить в першому степені, у квадратному – в другому степені, правда? То про диференціальне рівняння ми мусимо пам'ятати, що диференціальне рівняння зв'язує аргумент x, невідому функцію y, яку треба знайти з диференціального рівняння, і її похідні. Оскільки ми будемо розглядати диференціальні рівняння стосовно функції, які залежать тільки від одного аргумента x, то в такому випадку говорять, що це звичайні диференціальні рівняння. Термін «звичайні» ми будемо надалі опускати і будемо розглядати різні типи диференціальних рівнянь. Порядок рівняння визначається найвищим порядком похідної, яка входить до нього. Отже, якщо в рівнянні вміщується похідна першого порядку, то ми говоримо, що це рівняння першого порядку. Якщо друга похідна, то це рівняння другого порядку. І наведено приклад. Рівняння другого порядку y2' плюс 4y дорівнює нулю. Зразу звертаємо увагу. Y – це шукана функція, нагадуємо, яка залежить від аргумента x. Права частина – нуль. Пригадуємо із першого триместру, що якщо права частина в рівнянні дорівнює нулю, то як називаємо таке рівняння? Однорідним. Однорідним рівнянням. Отже, бачимо, що це буде однорідне рівняння. Але це і диференціальне рівняння другого порядку. Рівняння першого порядку написано означенням, і ці означення всі мусимо вивчити. Якщо до рівняння входить незалежна змінна, невідома функція і її похідна, то воно називається диференціальним рівнянням першого порядку. Якщо ж входить друга похідна, другого порядку. Тепер, яка форма запису диференціальних рівнянь? Диференціальні рівняння, ми говорили, можна писати в загальному вигляді. У вигляді, нагадуємо, f від x, y, y' дорівнює нулю. Вираз, що стоїть у лівій частині, говорить нам про те, що знаходиться змінна x, функція y, яку необхідно знайти, і перша похідна. Записано. Часто диференціальні рівняння зустрічаються у іншому вигляді. Тобто, записано рівняння у вигляді, розв'язаному відносно похідної. Отже, ніби похідну першу похідну ми виразили через інші змінні, які туди входять в попереднє рівняння, в рівняння 1. І бачимо, перша похідна y' дорівнює f від x, y. Уже інший символ f маленький використали для того, щоб показати, що це ясно буде зовсім інший вираз, що вміщуватиме x та y.
Дивлячись і на запис 1, і на запис 2, ми можемо сказати, що в другому випадку оця перша похідна є функцією двох змінних. У першому випадку в рівняння маємо три змінні – x, y, y'. Ну, оскільки похідні, ми знаємо, можна брати першу, другу і так далі, n, то якщо будемо розглядати диференціальне рівняння n порядку, то воно повинно вміщувати n похідну функції y. І диференціальне рівняння, розв'язане відносно цієї похідної n порядку, буде мати вигляд. Як читаємо це? Похідна n порядку функції y дорівнює функції від незалежно змінної x, від самої шуканої функції y та від її похідних першої, другої і аж до якої? До n мінус першої. Нагадую ще раз, що якщо в лівій частині стоїть n та похідна, то це означає, що рівняння записане у вигляді розв'язаного відносно похідної вищого порядку. А функція f легко порахувати, скільки тут знаходиться похідних? N мінус 1, та ще змінна x, та ще сама функція. То n мінус 1 та плюс 1, це буде n та ще 1. Отже, n плюс 1 змінна. Зрозуміло. Отже, у рівнянні, розв'язаному відносно n похідної, ми маємо в правій частині функцію, що залежить від n плюс 1 змінної. Диференціальне рівняння n порядку записується і так, так як для рівняння першого порядку ми писали, тобто праву частину робимо рівною нулеві, а всі інші члени, що вміщують функцію та похідні чи аргумент, записуємо у вигляді виразу у лівій частині. І таким чином дістаємо в лівій частині цього рівняння деяку функцію f від уже n плюс 2 змінних. Чому n плюс 2? Всі n похідних та плюс аргумент x, n плюс 1, та ще сама функція y, n плюс 2. Це зрозуміло? Добре. І отже, ми вже сказали, що якщо шукана функція диференціального рівняння залежить лише від однієї змінної, то рівняння називають звичайним диференціальним рівнянням, і ми слово «звичайне» на майбутнє будемо опускати. Але якщо функція залежала б від кількох змінних, наприклад, розглядали функцію двох змінних, то раз вміщувало б рівняння похідні, то, очевидно, ті похідні будуть б частинними. І тоді такі рівняння називаються рівняннями в частинних похідних. Ну, ми наводили приклад рівняння. Це ми повторюємо для того, щоб зрозуміти далі способи розв'язування диференціальних рівнянь. І сказали про те, що перш ніж ознайомитися з алгоритмами розв'язування диференціальних рівнянь, ми можемо, маючи досвід про диференціали, інтеграли, і знаючи таблицю інтегрування, диференціювання, можемо на основі таких міркувань, мислительних операцій, глянувши на рівняння, передбачити, які функції будуть задовольняти це рівняння. А раз функції мають задовольняти це рівняння, це значить, які функції є розв'язками диференціального рівняння. Нагадую, якщо ми говорили для лінійних рівнянь, що розв'язком лінійного рівняння є число, яке, підставивши у дане рівняння, перетворюється рівняння в числову рівність, то розв'язком диференціального рівняння що є? Розв'язком диференціального рівняння є функція. Якщо підставити замість цієї функції у рівняння той вираз, так, замість y, вираз, що задає функцію, і замість похідних знайдені вирази, то маємо дістати тотожність, правильну рівність. Добре. І отже, ми розглядали рівняння y' мінус y дорівнює нулю. Для того, щоб перш ніж приступити до розв'язування такого рівняння, ми розмірковуємо так. Перша похідна і функція y. І різниця між першою похідною і функцією повинна дорівнювати нулю. У своєму комп'ютері, тобто в голівці, прокручуємо що? Відомості, які ми знаємо про похідні, коли похідна дорівнює самій функції. Похідна дорівнює функції тоді, коли ця функція y дорівнює f в степені x. Мінливіше, f в степені x. І отже, якщо ми виберемо функцію y дорівнює f в степені x, ось тут, то y' також f в степені x, підставивши в це рівняння, ми дістанемо f в степені x мінус f в степені x дорівнює 0, а отже функція y дорівнює f в степені x буде розв'язком цього рівняння.
І отже, ми можемо ще раз наголосити, то що ж таке розв'язок рівняння? Розв'язком диференціального рівняння на порядку називається довільна функція y дорівнює f від x, яка визначена, ну, очевидно, визначена на тій області визначення, на якій існує дана функція, яка визначена на певному скінченому чи нескінченому проміжку, має похідні до n-го порядку, якщо це рівняння до n-го порядку, і такі, що в результаті підстановки цієї функції та її похідних у диференціальне рівняння, воно перетворюється у тотожність відносно x. Йдемо далі. Розглядаємо. Далі нам, будь ласка. Розглядаємо далі. Отже, ми сказали, що розв'язком, так нам інтуїція підказала знання наші про похідні і про функції, що розв'язком цього рівняння буде y дорівнює f степені x. Але ми ще знаємо, що якщо взяти замість y дорівнює f степені x, чи взяти y дорівнює f степені x плюс d, яка стала. Яку б ми не були, нескінченну множину дійсних чисел, то, знаючи, що похідна від сталої дорівнює нулю, то залишається похідна від цієї функції f степені x. І таким чином дане рівняння буде мати не один розв'язок y дорівнює f степені x, а нескінченну множину розв'язків. І цю нескінченну множину розв'язків називають сім'єю, тобто множина розв'язків, а кожний розв'язок у геометричній інтерпретації задає певну криву в площині x у y, так от це буде сім'я кривих. Сім'я кривих. Розглянемо інший приклад. В прикладі другому вже там яке було рівняння? y' - y дорівнює 0. Яке це було рівняння? Першого порядку. А тепер розглядаємо рівняння y²+y дорівнює 0. Рівняння другого порядку, бо вміщується похідна найвищого порядку 2. І отже, теж, що нам підказує інтуїція? y²+y дорівнює 0. Яким може бути розв'язок? Ми ще не знаємо, ну, не знаємо поки що способу розв'язання, але розмірковуємо. Друга похідна повинна бути такою, як перша похідна, тільки з протилежним знаком. Ми знаємо, що це можливо серед тригонометричних функцій. Якщо похідна синуса – косінус, то друга похідна вже буде дорівнювати мінус синус. І отже, замість другої похідної підставляємо мінус синус, замість функції плюс синус, і дістаємо дорівнює 0. Але ж не тільки так. Яка ж це функція? Y дорівнює косінус x. Y дорівнює косінус x, перша похідна мінус синус, друга похідна від синуса косінус, але мінус зберігається. І отже, ми будемо мати косінус x мінус косінус x дорівнює 0. Отже, і розв'язок синус, y дорівнює синус x, і розв'язок y дорівнює косінус x є розв'язками цього рівняння, але ми їх називаємо частинними розв'язками рівняння. І якщо ми ці розв'язки, кожен з цих розв'язків, помножимо на деяке число і утворимо так звану лінійну комбінацію, пригадуєте в першому семестрі, що таке лінійна комбінація? Лінійною комбінацією існують такі числа, які множимо на відповідні, ми ж розглядали лінійну комбінацію векторів, розв'язків однорідної системи. Значить, якщо ми утворимо таку лінійну комбінацію з певними коефіцієнтами, то переконаємося, що розв'язком цього рівняння буде функція y дорівнює a синус x плюс b косинус x. Тобто синус x ми помножили на а косинус x помножили на b. Ну і а і b – це довільні сталі числа, довільні дійсні числа. Щоб переконатися, що саме ця функція також буде розв'язком, теж розмірковуємо, чи справді y²+y дорівнюватиме 0, якщо ми будемо шукати першу та другу похідну від цієї функції. Шукаємо y' від функції a синус x плюс b косинус x, бачимо дорівнює a косинус x, від a синус x буде a косинус x, плюс b. Похідна від косинуса мінус синус, значить буде мінус b синус x. Це перша похідна. Шукаємо другу похідну. Друга похідна від косинуса x мінус синус, там множиться на a, мінус a синус x, мінус b похідна від синуса косинус x. Отже, перевіряємо, чи y²+y дорівнює 0. Підставили і побачили, що справді
мінуса синус х плюса синус х мінус b косинус х плюс b косинус х дорівнює нулю. Отже, це є розв'язком. Отже, ми бачимо, що тут, знову ж таки, на інтуїтивному рівні, але не стільки на інтуїтивному, настільки шляхом логічних міркувань і застосуванням формул інтегрування формулам знаходження похідних. Повертаючись до першого рівняння, знову ж таки, ми можемо сказати, що не тільки шляхом логічних розмірковувань ми можемо знайти розв'язок, але можемо розмірковувати в іншому напрямку. Знаючи про те, що диференціалом функції називається, продовжуєте хором, добуток похідної на диференціал аргумента, на приріст аргумента. Отже, звідси похідна y' чому дорівнює? Диференціал функції y поділено на диференціал аргумента x. І отже, попереднє рівняння, яке було y' мінус y дорівнює нулю, ми вже повертаємося для того, щоб сказати, який алгоритм може бути. y' мінус y дорівнює нулю. Замість y' написали dy по dx мінус y дорівнює нулю. Домножили обидві частини на dx, дістали dy дорівнює y dx. І ну, бачимо, що в правій частині є і y, і x. Заглядаючи так вперед, який буде алгоритм, передбачаємо, що, мабуть, якби y не було в правій частині, а був в лівій, то можна було б проінтегрувати обидві частини рівняння. Отже, так і зробимо. Поділимо обидві частини рівняння на y і дістанемо dy поділено на y в лівій частині, а в правій залишиться dx. Коли ми дивимося на вирази в лівій і в правій частині, то ми бачимо, що їх можна проінтегрувати. Інтеграл від лівої частини – інтеграл від dy на y, а в правій частині – інтеграл від dx. Інтеграл лівої частини – це є натуральний логарифм функції y, в правій частині є x. А тепер, ну, ясно, що треба додати це. Ми ж знаємо, що коли ми шукаємо первісні, то вони відрізняються на сталий доданок c. Але ми це допишемо в кінці. Із рівності логарифм y дорівнює x за означенням логарифма маємо. Що це таке логарифм? Логарифм – це показник, до якого треба піднести основу, щоб дістати дане число. Отже, щоб дістати число y, треба основу яку? E піднести до степені x. Ну і додати це. Отже, ви бачите, там ми просто говорили y дорівнює e в степені x, а тут, інтегруючи, ми знаємо, що первісні буде множина таких первісних і відрізнятимуться на доданок c. Зрозуміло це. Йдемо далі. Отже, на основі того всього, що ми розглянули і шляхом логічних міркувань побачили, що таке розв'язок диференціального рівняння і як можна розмірковувати, щоб його знайти, дається означення. Загальним розв'язком диференціального рівняння, якщо він існує, є розв'язок, в якому число довільних сталих дорівнює порядкові рівняння. Отже, якщо було рівняння першого порядку, то була одна стала f в степені x плюс c. Одне було c. Коли ми розглядали друге рівняння другого порядку, то вже бачили a та b. Дві сталі. Отже, якщо буде рівняння n-ного порядку, то скільки сталих там повинно бути? N. І отже, загальний розв'язок диференціального рівняння n-ного порядку – це є функція y, яка записується фі від, ясно, від аргумента x, і ще від сталих c1, c2 і так далі, cn. Тобто для диференціального рівняння, повторюю, n-ного порядку. Отже, це є функція y, ми прочитали символами, а тепер скажемо від чого? Від незалежно змінної x і від n довільних незалежних сталих c1, c2 і так далі, cn. Це все зрозуміло? Добре, посміхніться. Раз зрозуміло. Отже, в загальному розв'язку ми будемо мати сталі c1, c2 і так далі, cn. Але коли ми шукали частинні розв'язки, то там сталих не було. Бачили синус x, косинус x, f в x. Отже, очевидно, частинним розв'язком диференціального рівняння буде називатися такий розв'язок, який можна отримати із загального розв'язку при деяких конкретних числових значеннях сталих c1, c2 і так далі, cn. Ну, справді, ось коли ми розглядали це рівняння y2' плюс y, то для нього загальний розв'язок був y дорівнює a синус x, на дошку дивимося, плюс b косинус x, то частинними розв'язками були, пам'ятаємо, що був синус x і косинус x, значить, якщо a надати значення одиниці, а b надати значення 0, то будемо мати із цього загального розв'язку
y дорівнює синус x. Якщо ж надати значення а нулю, а b одиниці, тоді станемо частинний розв'язок y дорівнює косинус x. Так, ну а тепер ми розглядаємо всі питання в математичному аналізі і даємо геометричну інтерпретацію і похідної, і диференціала, пам'ятаємо, і первісних. Давайте тепер подивимося, яку ж геометричну інтерпретацію можна дати диференціальному рівнянню. Отже, оскільки кожний частинний розв'язок диференціального рівняння є деякою функцією однієї змінною, то в прямокутній системі координат х по y на площині цьому розв'язку відповідає деяка лінія, яка називається інтегральною кривою даного диференціального рівняння. Це ми прочитали в загальному вигляді. Отже, розв'язком, чи там було синус х, чи косинус х, чи f степень х, що являє собою певна функція. А в площині це що? Деяка крива. І отже, цю криву називають інтегральною кривою. А множину всіх таких кривих, залежно від значення, це будуть називати, як я вже говорила, сім'єю інтегральних кривих. Продовжуємо далі. І в загальному розв'язку диференціального рівняння відповідає множина всіх інтегральних кривих цього рівняння, яка називається сім'єю інтегральних кривих диференціального рівняння. Запам'ятали? Отже, термін «сім'я» має таке симпатичне математичне тлумачення. Сім'я кривих. Добре, з диференціальними рівняннями зв'язано дуже багато задач. Задач і фізичного змісту, і геометричного змісту. От написано, на практиці здебільшого частини розв'язку конкретного диференціального рівняння знаходять із загального розв'язку, виходячи з деяких умов, які має задовольняти частинний розв'язок даного диференціального рівняння. Тобто, розв'язуючи так звані рівняння математичної фізики і у теоретичній механіці, тобто в технічних дисциплінах ми зустрічаємо диференціальні рівняння, ну і геометричного змісту, і в економічних, коли я дивилася, переглядала ваші збірники, верніше, збірники наші з економіки, то там бачила про те, що є праці і наших навіть студентів, магістрантів, в яких використовуються диференціальні рівняння. Це є приємне явище. Так от, практичне застосування диференціальних рівнянь зводиться до розв'язування певних задач. Найбільш відома – це задача Коші. І в чому полягає задача Коші? Задача Коші полягає в тому, що треба знайти конкретний, окремий, частинний розв'язок даного диференціального рівняння за початковими умовами. Отже, умови, які має задовольняти частинний розв'язок диференціального рівняння, називаються початковими. І в зв'язку з цим, так трошки забігаючи наперед, ми зараз це прочитаємо, в зв'язку з цим розглядають два види задач Коші з початковими умовами. Одна задача Коші полягає в тому, що потрібно знайти частинний розв'язок, якщо із загального розв'язку, такий, щоб він задовольняв таку, скажімо, рівність. Y в точці x нульове дорівнює якомусь y нульовому. Тобто, що функція у певній фіксованій точці, і, можливо, навіть в її околі, дорівнює деякому числу y нульове. Тобто, x нульове і y нульове – це певні числа. Але ж і другий тип задач Коші є задача про те, що функція, яку ми знайдемо, що є розв'язком рівняння диференціального, вона визначена на деякому проміжку АБ. І на кінцях цього проміжку повинно бути значення функції рівне деякому числу. Тобто, якщо вимагається знайти розв'язок диференціального рівняння такий, щоб він задовольняв рівність, що в першій точці, тобто на початку проміжку, y в точці x нульове дорівнює y нульове, а y в точці якийсь b чи x перше дорівнює y перше, то ми вже тоді говоримо про таку задачу, що раз на кінцях проміжку мають бути дані значення функції, то таку задачу називають ще крайовою задачею. Отже, роздивляємося, що тут вимагається. Задачу на відшукання називають задачею Коші, і приклад такий. Знайти частинний розв'язок диференціального рівняння. Дивимося, це рівняння якого порядку? Першого порядку, бо міщує функцію y, першу похідну, і вираз, тобто функцію, що залежить від х, дорівнює нулю. І знайти треба такий розв'язок, який задовольняє початковим умовам. Дивимося, які це початкові умови.
y дорівнює 4, а x дорівнює 3, при умові, що загальний розв'язок даного рівняння задано у вигляді x квадрат плюс y квадрат дорівнює a квадрат. Про a нічого не сказано, значить a може набувати довільних значень. Ми впізнали, що загальний розв'язок записаний в такому вигляді, що виражає яку кривку на площині? Коло якого типу? З центром початку координат і радіусом a. Очевидно, цей радіус a може змінюватися, правда ж? Може бути довільний. Але, от уявляємо собі одне коло, друге коло і багато таких чого, які ці кола будуть? Концентричні. Всі мати спільний центр початку координат, правда? І отже, серед тих концентричних кіл нам треба вибрати буде таке коло, щоб воно задовольняло умовам y дорівнює 4, а x дорівнює 3. Тобто це означає, щоб це коло проходило через точку з координатами, якими? 3, 4. Зрозуміло. І отже, дивіться, як в цьому випадку поступають. Ви зараз, як побачите, ви скажете, дуже просто, нема нічого складного в тих диференціальних рівняннях. Головне, його треба все зрозуміти і усвідомити. І так і намагаємося усвідомлювати. Отже, щоб знайти цей частинний розв'язок, ми беремо, підставляємо в загальний розв'язок початкові умови. Тобто, замість x – 3, замість y – 4. Підставили і дістали 3 в квадраті плюс 4 в квадраті дорівнює а квадрат, отже, а квадрат дорівнює 25. Звідси а дорівнює плюс-мінус 5. Ну, оскільки а – радіус, то ми розуміємо, що радіус дорівнює 5. Отже, шуканий частинний, називають деякі в літературі окремий розв'язок даного диференціального рівняння, при вказаних початкових умовах, являє собою функцію, яка задана рівнянням x квадрат плюс y квадрат дорівнює 25. Ну і тут далі дається геометрична інтерпретація. Дамо геометричну інтерпретацію цього розв'язку. В системі координат на площині, ми вже це сказали, але ще раз прочитаємо, вчимося працювати з підручником. В системі координат на площині загальний розв'язок задає множину концентричних кіл з центром початку координат. Початкові умови означають, що серед, так, вже загубила, що серед цих кіл, серед цієї множини кіл, треба вибрати таке коло, яке проходить через точку з координатами x дорівнює 3, y дорівнює 4. Це, як ми знайшли, це є коло радіуса 5. А саме, x квадрат плюс y квадрат дорівнює 25. Отже, це коло є інтегральною кривою, яка ілюструє частинний розв'язок даного диференціального рівняння. Частинний, бо одне єдине коло. А загальний розв'язок був x квадрат плюс y квадрат дорівнює a квадрат. Це була множина всіх розв'язків або сім'я кривих. Це зрозуміло? Вперед. Тепер це ми в конкретному випадку, конкретний приклад розглянули. А тепер розглядаємо задачу Коші в загальному вигляді. А в загальному вигляді розглядається рівняння, розв'язане відносно n-ної похідної. Тобто задача Коші полягає в тому, щоб знайти розв'язок диференціального рівняння, бачите, якого виду, yn-на похідна, ну так, як ми записували вже, впізнали, як функція від аргумента x, від функції y і n-1-ї похідної. І цей розв'язок, який нам треба знайти, він має бути визначений в деякому околі точки x нульове і такий, що, тобто початковим умовам має задовольняти, і такий, що значення функції в цій точці x нульове дорівнює числу y нульове, значення першої похідної в цій точці x нульове дорівнює якомусь числу y1, значення другої похідної в цій самій точці дорівнює числу y2 і n-1 похідної дорівнює якесь число yn-1. Тобто оці числа y з певними індексами, це будуть задані певні числа, які виражають значення як функції, так і відповідної похідної. Це зрозуміло? І отже, нам треба буде знайти такий частинний розв'язок. Розглядаємо перший випадок, тобто два приклади, про які я говорила з самого початку. Отже, задача Коші на знаходження розв'язку диференціального рівняння, візьмемо першого порядку для початку, який визначений в деякому околі точки x нульове і задовольняє початковим умовам. Тобто, значення функції в точці x нульове дорівнює y нульове і значення похідної дорівнює в цій точці дорівнює y перше. Це є перша задача Коші з початковими умовами. Другий приклад, друга задача, називається, як я вже сказала, крайова задача на знаходження розв'язку диференціального рівняння другого порядку, y2 штриха дорівнює функція.
від аргумента x, від функції y, від першої похідної, на відрізку якомусь x0, x1, тобто конкретний відрізок. Могли б написати AB. Такого, що виконуються крайові умови. В першому випадку ми казали початкові умови, це означало, що значення функції похідні задані в точці. Крайові умови дають нам тільки значення функції на кінцях проміжку. Тобто y в точці x0 дорівнює числу y0, y в точці x1 дорівнює числу y1. Запам'ятали відмінність? От відмінність, задача з початковими умовами, я ще раз наголошую, передбачає, щоб частинний розв'язок задовольняв таким умовам. І функція, і її похідні в точці x0 дорівнювали певним наперед заданим числам. Крайова задача передбачає, щоб на деякому проміжку розглядався цей частинний розв'язок і задовольняв, що значення функції на кінцях проміжку дорівнюють певним числам. Запам'ятали це? Добре. Ну і розглянемо приклад. Це було все в загальному вигляді, як теорія, а тепер розглядаємо приклад. Знайти розв'язок диференціального рівняння y' дорівнює x, який задовольняє початковим умовам. Тут написано в загальному вигляді, щоб легко було орієнтуватися потім, коли там буде число 5, чи 3, чи 2. Зрозуміло. І отже, що значення функції в точці x0 дорівнює y0. Раз ми говорили, що розв'язком диференціального рівняння є певна крива. І щоб розв'язати диференціальне рівняння, це означає проінтегрувати це рівняння, то інтегрування рівняння називається розв'язуванням диференціального рівняння. І отже, якщо ми хочемо розв'язати ось це рівняння y' дорівнює x, то нам треба проінтегрувати праву і ліву частини цього рівняння. Інтегрую. Інтеграл від y' до x дорівнює інтеграл від x dx. Пам'ятаємо, що dx – це є диференціал, тобто того аргумента, від якого залежить функція y, шукана функція. Ну, вміємо. Інтеграл від похідної, ми знаємо властивості інтегрування, що нам дає саму функцію, правда ж? А в правій частині дістаємо за відомими формулами x квадрат на 2, і ще плюс c. Одне c, бо рівняння якого порядку? Першого порядку. Отже, це довільна стала, але для того, щоб знайти цю сталу c, необхідно підставити у загальний цей розв'язок, оцей буде загальний розв'язок, необхідно підставити початкові умови. Підставляємо початкові умови в цей загальний розв'язок і визначимо це. Значить, y нульове дорівнює x нульове у квадраті на 2 плюс c. Підставила. Звідси c дорівнює. Маємо y нульове мінус x нульове у квадраті на 2. Ну, невідомий доданок шукаємо, як першокласники. Від суми віднімаємо відомий. Добре, і тепер оцей наш розв'язок, який ми знайшли, загальний розв'язок, уже буде мати певний вигляд, який y дорівнює x квадрат на 2, так і залишаємо, а замість c записуємо той вираз, який ми визначили, це числове значення. Ну, y0 – це число, x0 – число у квадраті, поділити на 2 – це буде певне число. Бачимо? Добре, і отже, ось оцей запис виражає функцію y, шукану функцію y, і загальний цей розв'язок буде мати, який задовольняє початковим умовам, буде мати такий вигляд. Цей розв'язок написано, є функція y від x, яка визначена, звичайно, на всій числовій осі. Іноді ми про це говоримо, іноді про це догадуємося в неявній формі. Ну, справді, квадратна функція, а оце конкретні числа. Це є певна парабола, правда? X квадрат поділено на 2, плюс якесь число. Піднято на оце число вверх чи вниз, залежно від його значення. Йдемо далі. Розглядаємо приклад другий. Там ми розглядали диференціальне рівняння першого порядку, а тепер розглядаємо диференціальне рівняння другого порядку. Тобто розглядаємо задачі коші. Вже одну розглянули, тепер задача друга. Друга похідна дорівнює 4х. Маємо таке рівняння. Потрібно знайти розв'язок цього рівняння, який задовольняє крайовим умовам. А тепер дивимося із тих умов, чи можемо ми вказати, на якому проміжку має розглядатися шукана функція, якщо y в нулю має дорівнювати одиниці, а y в точці 1 дорівнює 5 третій. На проміжку 0,1, правильно, на проміжку 0,1. Отже, x одне значення дорівнює нулю, наступне значення – одиниці. Ось на цьому проміжку від нуля до одиниці. А значення функції у відповідних цих точках дорівнює відповідно 1 і 5 третіх.
Що ми робимо? Інтегруємо обидві частини рівняння, інтегруємо. Якщо інтегрую там друга похідна по dx, дорівнює інтеграл 4x dx. Коли інтегрую друга похідна, то що залишається? Перша похідна. Отже, маємо перша похідна, дорівнює 4, звідси x квадрат на 2 плюс якесь c1. Чому c1? Бо ми знаємо, вже ж ми знаємо з попереднього, якщо рівняння другого порядку, то скільки буде сталих? Дві стали. І отже, позначили через c1. Тепер залишається знову проінтегрувати отримане рівняння. Y-штрих, ну тут скоротили, дістали 2х квадрат плюс c1. Проінтегруємо оце рівняння і будемо мати інтеграл від лівої частини y-штрих dx дорівнює інтеграл від 2х квадрат плюс c1 dx. І тепер використовуємо інтеграл суми дорівнює сумі інтегралів. Отже, інтеграл від похідної дає нам значення функції y, а в правій частині маємо інтеграл від 2х квадрат dx і другий інтеграл плюс інтеграл від c1 dx. Взяли послідовно, дістали 2, тут х куб на 3. Пам'ятаємо формулу. Інтегрування степеневої функції х степені n дає нам х степені n плюс 1 поділено n плюс 1. Плюс c1 х і плюс появляється нова стала c2. Отже, якщо ми маємо дві сталі, то це виражає наш загальний розв'язок. Y дорівнює 2 третіх х куб плюс c1 х плюс c2. То наша перша краєва задача передбачає, що цей розв'язок задовольняв умовам y 0 дорівнює 1, y в 1 дорівнює 5 третіх. Що ми робимо? Використовуємо цю першу краєву умову. Якщо y 0 дорівнює 1, то це означає, що x дорівнює 0, y дорівнює 1, і підставляємо це ось наш загальний розв'язок. 1 дорівнює 2 третіх на х в кубі, тобто 0, плюс c1 на 0, плюс c2. Спростивши, бачимо, одиниця дорівнює c2. Отже, стала c2 вже знайдена. Тепер залишається знайти сталу c1. Що ми зробимо? Підставимо другу краєву умову. Y в точці 1 дорівнює 5 третіх. Отже, x дорівнює одиниці, y дорівнює 5 третіх, і вже знайдена стала c2 дорівнює одиниці. Підставляємо ось оцей вираз, який дає загальний розв'язок рівняння. Підставили. 5 третіх дорівнює 2 третіх на одиницю в кубі плюс c1 на одиницю і плюс одиниця c2. Правда? Виконуємо елементарні спрощення. 5 третіх дорівнює 2 третіх плюс c1 і плюс 1. Звідси c1 дорівнює невідомий доданок дорівнює 5 третіх мінус 2 третіх та мінус одиниця і c1 дорівнює 0. Йдемо далі. Отже, той розв'язок, який ми шукали. А який ми шукали розв'язок? А ми шукали розв'язок того рівняння диференціального другого порядку, який задовольняв би крайовим умовам. Отже, шуканий цей розв'язок, що задовольняє крайовим умовам, буде мати вигляд y дорівнює 2 третіх х куб плюс одиниця. Ну і тепер далі у нас рівняння першого порядку і теорема про Коші про існування та єдиність розв'язку. Скажіть, будь ласка, давайте ми пригадаємо. От ми говоримо про рівняння першого порядку, значить вони мають вміщувати що? Похідну першого порядку. Яка геометрична інтерпретація поняття похідної? Що таке похідна перша? Ну, скажіть, будь ласка. Гарно, сміливіше. То сміливіше, не дрімаємо. Кажемо, ану, Оля, похідна першого порядку виражає? Всі знаємо і не можемо гарно висловитися нашою рідною солов'їною мовою, а вчора був день, між іншим, рідної мови. Добре, так от, перша похідна функції y виражає, що кутовий коефіцієнт нахилу дотичної, проведеної до точки x нульове, так, кривої, до чого? До додатнього напряму осі ОХ. І отже, як ми будемо мати диференціальне рівняння виду Y' дорівнює f від XY, то це ми будемо розуміти, що Y', ага, це ж похідна, а вона виражає кутовий коефіцієнт дотичний до кривої. А криву, де візьметься та крива?
а крива є розв'язком диференціального рівняння. Але таких кривих ми знаємо для рівняння, наприклад, для n-го порядку, чи то навіть для будь-якого рівняння, ми будемо мати скільки? Цілу сім'ю. Бо як знайдемо розв'язок, то він буде відрізнятися, частинний розв'язок від всіх інших, на число c. Правда? І отже, це буде сім'я інтегральних кривих. І отже, оця похідна виражатиме кутовий коефіцієнт до кожної з цих інтегральних кривих у точці, відповідно, x нульове, y нульове. Зрозуміло? Дивимося на, що тут нам пишуть. Простішим прикладом диференціальних рівнянь є рівняння першого порядку, розв'язане відносно похідної, яке записується у вигляді y' дорівнює f від xy. Ми позначили його двійкою, це рівняння. Воно вже в нас зустрічалося під номером 2. Де f – деяка функція двох змінних. Обґрунтуємо геометричний зміст цього рівняння. Позначимо через d відкриту множину точок площини x, o, y, на якій ця функція визначена. Ми ж кожен раз говоримо, що функція має бути визначена. І тут написано «нагадаємо». Нагадаємо, що множина точок площини називається відкритою, якщо разом з кожною своєю точкою вона вміщує деякий окіл цієї точки. Пам'ятаємо це? Пригадали це? І отже, якщо розглядати рівняння y', тобто перша похідна, дорівнює функції від двох змінних x, y, тобто рівняння першого порядку, то воно має такий геометричний зміст. Похідна y' функції являє собою кутовий коефіцієнт дотичний до кривої y дорівнює y від x, що залежить, в точці з абсцисою x. Тобто, а кутовий коефіцієнт ми знаємо, що це таке? Тангенс кута нахилу дотичної до осі ОХ. Пам'ятаємо, що до додатнього напряму осі ОХ. Отже, рівняння y' дорівнює f від xy кожній точці площини, а точка має дві координати xy, площини x ОY, ставить у відповідність напрям, тобто тангенс альфа, що дорівнює f від xy, дотичної до інтегральної кривої. Тобто, якщо ми в це рівняння y' дорівнює f від xy замість y' написали тангенс альфа, то це буде тангенс альфа дорівнює f від xy. Ось оцей запис. Дотичної до інтегральної кривої y дорівнює y від x, яка проходить через відповідну точку. Отже, тут, щоб не загромаджувати малюнок, дивимося на той малюнок. Ось тут, наприклад, якась була одна крива, тут друга крива, тут третя крива, четверта, п'ята і так далі. Нескінченну множину можна намалювати. І в відповідній точці провели одну дотичну, другу дотичну і так далі. Бачимо? І отже, в кожній точці ми могли проводити в кожній точці цієї площини. І дістанемо множину напрямів. Тому говорять, що рівняння y' щодо рівня f від xy, тобто рівняння першого порядку, задає поле напрямів області d. Або ж встановлює залежність між координатами точки xy і кутовим коефіцієнтом дотичної y'. Це ми знаємо до інтегральної кривої. Розв'язати рівняння, оце друге рівняння, тобто рівняння першого порядку, там 2 позначено, означає знайти сім'ю кривих, які відповідають заданому полю напряму. І розглядаємо тепер теорему, яка відіграє важливу роль при описі розв'язків диференціальних рівнянь. Дивимося теорему. Бачите, Коши нас супроводжує. А де зустрічалися ми з Коши? Поняття границі давали, неперервність за Коши. На якій це мові ми називали? Епсилон-дельта, правильно. І тут бачимо в диференціальних рівняннях, який масштаб досліджень науковця. Бачимо? Теорема Коши про існування єдиність розв'язку. Ну, ясно. Коли ми говорили, що квадратний, давайте раз ми кажемо, що на аналогії з алгебраїчними рівняннями ми будемо базуватися при розкритті питань про диференціальне рівняння, то, скажімо, квадратне рівняння, коли для нього ми вказували, що існують ці розв'язки, і розв'язок квадратного рівняння – то єдиний? Коли? Сміливіше, коли дискримінант є додатнім числом. Або, якщо він дорівнює нулю, то тоді розв'язок був кратний. Тобто, два ознакові значення. А два різні були тоді, коли додатні. А коли дискримінант менший нуля? Отже, тут ми також будемо в цій теоремі Коши будемо стверджувати, коли ж то існує і єдиний розв'язок для диференціального рівняння. Отже, якщо
в диференціальному рівнянні першого порядку y' дорівнює f від xy, функція двох змінних f від xy і її частина похідна df по dy неперервні на всій відкритій множині d координатної площини xy, то, дивіться, виконуються які три вимоги. Перше. Для будь-якої точки x0, y0, тобто фіксована точка цієї множини, існує розв'язок y, тобто якась функція y, що залежить від x даного рівняння, і задовольняє цій початковій умові. Тобто y нульове дорівнює ордината цієї точки y нульове, дорівнює значенню функції ось цієї в точці x нульове. Зрозуміло? Отже, нагадуємо ще раз. Якщо частинна похідна і сама функція є неперервні, то цей розв'язок існує, і причому для будь-якої точки, тобто в кожній точці, значення, точку, пам'ятаємо, задаємо координатами. Значення ординати y нульове дорівнює значенню функції в точці x нульове. Ясно? Тепер друге. Якщо виявиться, що два розв'язки, перший розв'язок y дорівнює y1 від x, а другий розв'язок y2 від x, і ці два розв'язки співпадають хоча б для одного значення x дорівнює x нульове. Тобто, що будемо мати y1 в точці x нульове, дорівнює значенню функції y2 в точці x нульове. То якщо ці два розв'язки співпадають хоч би для одного значення аргумента x нульове, то вони співпадають для всіх тих значень змінної x, для яких визначені. Тобто, для яких оця функція y дорівнює y від x є визначеною. Це зрозуміло? Дальше, і третє, коли ми будемо говорити про геометричний зміст, піднімаємося, то це означає, що через кожну точку x нульове, y нульове множини d проходить одна і тільки одна інтегральна крива даного рівняння. Отже, пам'ятаємо, що розв'язки задовольняють початковій умові y нульове дорівнює y точці x нульове. Друге, якщо два розв'язки співпадають для однієї точки, то вони співпадають для всієї множини. І геометрично це означає, що через кожну точку буде проходити тільки одна інтегральна крива. Це запам'ятали? Тут тройкою ми не виділили, але виділили жирним шрифтом. Написано зауваження. Зауваження написано таке, що багато фізичних законів мають вигляд диференціальних рівнянь. І інтегрування цих диференціальних рівнянь досить часто складна процедура, і деякі диференціальні рівняння і неможливо розв'язати в межах, так би мовити, в ручному режимі, бо багато з цих рівнянь може бути розв'язані тільки з допомогою ЕОМ, електронно-обчислювальних машин. Але раз є задача розв'язати, завдання розв'язати диференціальні рівняння, то, очевидно, може бути і оберна задача – скласти диференціальні рівняння. Диференціальні рівняння описують виробничі процеси, тому часто доводиться диференціальні рівняння не тільки розв'язувати, але й складати задачу, обернену до розв'язування рівнянь. Тобто розв'язувати оберну задачу, а саме для заданої сім'ї інтегральних кривих виду y дорівнює фі від xc – це йде мова про які рівняння? Першого порядку. Знайти диференціальне рівняння, яке вони задовольняють. Цю задачу розв'язують так. Отже, уявімо собі, що буде поставлена вимога. Для оцього рівняння y дорівнює фі від х плюс c, яке задає загальний розв'язок якогось диференціального рівняння, скласти саме диференціальне рівняння, тобто скласти рівняння, де буде похідна y'. Що ми робимо? Оце співвідношення, ми розглядаємо як рівняння, розв'язуємо це співвідношення відносно сталої c, і будемо мати, що c буде залежати і від x, і від y, правда ж? Стала c буде деяка функція g від x, y. Після цього цей вираз для c, який ми отримаємо, ми потім підставимо у загальний розв'язок. Але спочатку про оцей вираз продиференціюємо по змінній x. Якщо продиференціюємо, дістанемо y' дорівнює там похідна від x, c. Потім в нього підставимо оцей вираз c і дістанемо y' дорівнює похідна фі' від x, а замість c підставимо його значення. Бачимо? Фі' від x, а замість c підставили g від x, y. В загальному, можливо, воно не цілком сприймається так симпатично, доступно, але ми зараз подивимося на прикладі.
піднімаємося. Скласти диференціальне рівняння, загальний розв'язок якого має вигляд y дорівнює c поділено на x. Отже, що це таке y дорівнює c поділено на x? Загальний розв'язок якогось диференціального рівняння. Що вимагається зробити? За цим загальним розв'язком скласти рівняння. Що ми робимо? Ось із цього загального розв'язку визначаємо сталу c. Як визначити сталу c? Чисельник c дорівнює y помножити на x. Маємо сталу c. Тепер цей загальний розв'язок диференціюємо, тобто шукаємо похідну від y дорівнює c поділено на x. Таблична похідна, y' дорівнює мінус c на x квадрат. Знайшли похідну. Тепер в останнє рівняння підставимо знайдений вираз для c, бо нам рівняння має вміщувати похідну, його функцію та аргумент. Отже, вже похідна в нас є, аргумент є, а замість виразу c підставимо його значення. Яке значення? Yx. Отже, будемо мати y' похідна дорівнює. Замість c пишемо в чисельнику yx, в знаменнику x квадрат. Уміємо скорочувати, правда? Скоротили, дістали y' дорівнює мінус y поділено на x. Кажемо, це є диференціальне рівняння першого порядку. Можна його записати так, y' дорівнює мінус y на x, а можна записати по-іншому, звівши до спільного знаменника і зробити праву частину рівну нулеві. І дістанемо y' плюс y' плюс y дорівнює нулю. І написано, щоб перевірити, чи справді отримане рівняння буде мати загальний розв'язок, у той y дорівнює c поділено на x, треба буде його розв'язати. Як його розв'язати? Це вже буде алгоритм, який ми розглянемо нижче. Тут подаються завдання для самостійної роботи. Ви будете мати можливість серед тих завдань визначити і порядок диференціального рівняння, і переконатися, чи функція задовольняє це рівняння, тобто чи є розв'язком, і переконатися, що ця функція є загальним розв'язком, чи показати, що деяка функція є загальним розв'язком. Одним словом, чи скласти он диференціальне рівняння, розв'язком якого є певна сім'я кривих. А тепер ми розглядаємо алгоритми розв'язування диференціальних рівнянь. Найпоширенішим і найпопулярнішим видом диференціальних рівнянь є рівняння з відокремлюваними змінними. Що це означає? Це означає, що коли ми будемо розв'язувати такі рівняння, то будемо старатися відокремити змінну y від змінної x, щоб так, як в тому першому, там у початковому рівнянні, де ми розглядали, пам'ятаєте, спочатку інтуїтивно на основі міркування, щоб ми мали можливість інтегрувати це рівняння по одній зміні в одній частині, по другій зміні в другій частині. Дивимося на вигляд такого рівняння. Отже, рівняння виду y', значить рівняння першого порядку. Рівняння першого порядку, похідна першого порядку. І далі дивимося права частина. Що являє собою права частина? Вона являє собою добуток двох функцій. Причому одна функція залежить тільки від х, а друга тільки від y. y' дорівнює f від x помножити на g від y. Добуток цей не може дорівнювати нулю, бо не буде сенсу розглядати y' дорівнює нулю. Похідна дорівнює нулю від чого? Від сталої. Не цікаво. Так от, отаке рівняння буде називатися диференціальним рівнянням з відокремлюваними змінними. Для розв'язування такого рівняння треба обидві частини його помножити або поділити на вираз, щоб в одній частині рівняння були члени, що вміщують тільки x, а в другій частині рівняння, щоб були члени тільки, що вміщують y. І важливо ще звернути увагу так, що якщо ми будемо множити на якийсь вираз, то треба бути обережним, щоб не втратити корені. Якщо множимо чи ділимо на якийсь вираз, то можемо втратити корені. То в кінці треба буде зробити перевірку. І отже, тут робиться, коли ми виконали таке множення чи ділення обох частин, так, щоб в лівій частині був вираз тільки із зміною x, а в другій тільки зміною y, то потім ми інтегруємо обидві частини цього рівняння. І знову ж таки застереження про те, що якщо ділимо обидві частини на вираз, який буде вміщувати невідомі x та y, то, щоб не втратити розв'язки, треба буде в кінці перевірити, чи вони справді не є втрачені. Отже, як розв'язуємо це рівняння? Алгоритм такий. Є наше рівняння,
перепишемо його в такому вигляді. В якому вигляді? Переписуємо в такому вигляді, що знаємо, що y-похідна – це є частка від диференціала функції на диференціал аргумента. Тобто dy на dx – це дорівнює f від x, що множиться на g від y. А тепер дивимося, що нам заважає. Якщо я навіть так зроблю послідовно, помножу на dx спочатку, тут появиться dx, а тут dx вже не буде, буде тільки dy. Але щоб в лівій частині було тільки y, то ще на що треба поділити? На функцію g від y. Отже, тут в знаменнику появиться g від y, а тут f від x на dx. І отже, сказано, помножимо обидві частини цього рівняння на вираз dx, що ділиться на g, функцію g від y. Dx скорочується в лівій частині, будемо мати dy на g від y, а в правій частині що будемо мати? F від x, g від y скорочується і появляється dx. Уважно подивимося на праву і ліву частину і побачимо, що в лівій частині є тільки змінна y, а в правій частині вираз або функція тільки від x. Тепер будемо інтегрувати обидві частини цього рівняння. І в лівій частині, як ми проінтегруємо, дістанемо вираз для y, а в правій частині якийсь вираз для x. Тобто ми функцію y виразимо через x. Проінтегрувавши, ми дістанемо загальний розв'язок, тобто інтеграл від лівої частини, інтеграл від правої частини, а y – це буде функція від x. Це один варіант рівнянь з відокремлюваними змінними. У теорії диференціальних рівнянь рівняння з відокремлюваними змінними подають ще в іншій формі. Дивимося, який другий варіант таких рівнянь. А подають їх в такій формі. Ну, щоб ліва частина, наприклад, вміщує добуток функції. Одна функція залежить від х, а друга від y. Бачимо? m1 від x на p1 від y. І в правій частині теж є дві функції, одна від х, друга від y, перемножується, і диференціювання по y. Отже, змінна x маємо вже у лівій частині dx, а в правій частині dy. Отже, розмірковуємо, як ми можемо перетворити ці обидві частини так, щоб в лівій частині залишилися вирази тільки з x, а в правій тільки з y. Очевидно, що тут нам заважає, щоб було тільки з x? p1 від y. А тут, щоб було тільки з y, тут заважає m2 від x. Отже, очевидно, обидві частини цього рівняння поділимо на що? На добуток. Ну, ясно, що жодне з них m-іти і p-іти не дорівнює нулю, бо раз будемо ділити, то на нуль ділити не можна. Отже, обидві частини цього рівняння поділимо на p1 від y, що множиться на m2 від x. Бачимо. Раз ділимо та писали у вигляді дробу, значить, на p1 від y, m2 від x, де x так залишається, і тут на p1 від y, m2 від x поділили праву частину. Уміємо скорочувати, скоротили p1 від y, тут m2 від x, і дістали m1 від x на m2 від x, і диференціал x дорівнює p2 від y на p1 від y дорівнює dy. Ясно, що це будуть вирази, що вміщують y. Для короткості їх можна позначити так. Ось оцю частку функції m1 на m2 позначити просто mx. Частку тих функцій позначити просто p від y. І дивіться, який вигляд дістанемо для рівняння. M від x, dx дорівнює p від y, dy. Симпатичне дістали рівняння. Правда? І що треба робити з ним? Проінтегрувати. Отже, якщо ми зараз проінтегруємо, тоді станемо вираз x, наприклад, через y або y через x. А який потрібно вираз нам? Y через x, бо y є функцією від x. Все. А дивимося, як це практично виглядає. Піднімаємося. Знайти частинний розв'язок рівняння першого порядку. y' дорівнює y поділено на x. Частинний розв'язок. Значить, ми могли б знайти загальний розв'язок, але ми розширили наше завдання. Знайти частинний розв'язок такий, щоб він задовольняв початкову умову. Y в точці 1 дорівнює 1. Тобто, як це ми розуміємо? Що при значенні аргумента x дорівнює 1, значення цієї функції також дорівнює 1. Ясно. Ну, дивіться, що робимо. Так, як нам підказувало той алгоритм на попередньому етапі.
Отже, похідну y' запишемо як dy поділено на dx. І будемо мати рівняння. dy поділено на dx дорівнює y, що ділиться на x. Множимо обидві частини рівняння на dx, що ділиться на y. Що залишається в лівій частині? Якщо множимо на dx, dx скорочується, а y – знаменник. Дорівнює. А в правій частині, як множимо на dx, появиться dx, а y скоротиться і буде dx поділено на x. І дістали. В лівій частині тільки змінна y, в правій частині тільки змінна x. Можемо інтегрувати обидві частини рівняння. Проінтегрували і дістали. Логарифм. Пам'ятаємо, що під знаком логарифму має бути додатнє число, а тому пишемо логарифм модуля y, дорівнює логарифм модуля x плюс логарифм c. Де взявся логарифм c? Ми знаємо, що треба додати просто плюс c. Але для того, щоб нам зручно було зробити остаточні перетворення, то ми цю сталу c виберемо такою, що вона не просто c якесь число, а назвемо його логарифм c. І під c розуміємо додатнє число. Тоді наше рівняння перепишеться так. Логарифм y дорівнює. А тут в правій частині маємо суму логарифмів. Це є логарифм чого? Якщо сума логарифмів, то це є логарифм добутку. І написали логарифм y дорівнює логарифм cx. Якщо логарифми рівні, то і числа відповідні рівні. Тобто y дорівнює cx. Робиться таке застереження на майбутнє. Ми, по-перше, взяли логарифм c по модулю, а по-друге, чому ми опустили вже знак модуля? Бо за рахунок цього вибору c, за рахунок вибору знака c, ми можемо опустити знак модуля. Тобто сказати, c ми виберемо додатнім. Зрозуміло? Для того, щоб існував логарифм. Отже, ми знайшли оцей розв'язок загальний, y дорівнює cx. А нам треба знайти такий розв'язок, щоб виконувались початкові умови. Тобто, який це розв'язок? Початкові умови x дорівнює 1, y дорівнює 1. Якщо ми підставимо ці значення ось у загальний розв'язок, y дорівнює cx, то будемо мати 1 дорівнює c помножити на 1, а отже c дорівнює 1. І таким чином частинний розв'язок даного диференціального рівняння є y дорівнює x. Друге рівняння – розберете самостійно по книжечці. Йдемо далі. Третє рівняння. Так. Знайти розв'язок загального диференціального рівняння. Теж ви його розглянете, бо це таке аналогічне, як попереднє. А от четверте рівняння я би хотіла, щоб ми подивилися. Отже, розв'язати рівняння виду. X квадрат, Y квадрат, Y штрих, плюс 1 дорівнює Y. Ну, і знову ж таки, знаючи, що диференціал – це є добуток похідної на диференціал аргумента, то y' записуємо як dy поділено на dx, і дане рівняння перепишемо x квадрат на y квадрат, що множиться на dy на dx, дорівнює y, а одиницю перенесли направо – y мінус 1. Тепер обидві частини цього рівняння помножили на dx і дістали x квадрат помножити на y квадрат dy в лівій частині, а в правій частині y мінус 1 dx. А тепер дивимося, і там y, і там y, і зліва x. Що нам треба зліва позбутися? Чого позбутися? X у квадраті. А справа чого позбутися? Y мінус 1. Отже, обидві частини цього рівняння поділимо на x квадраті і на y мінус 1. Як в лівій частині ділимо на x квадрат, то у нас що? Зникає x квадрат і залишається y квадрат поділено на y мінус 1, йде y. А в правій частині, коли ми ділимо на x квадрат у знаменник появляється, а y мінус 1 скорочується. Бачимо це? І тепер ми бачимо, що ми вже відокремили змінні. В лівій частині тільки y, в правій частині x. Треба залишається проінтегрувати нам це рівняння. Якщо будемо інтегрувати, звертаю увагу, ми дуже часто розглядаємо такі випадки, звертаю увагу на те, коли ми мусимо так подивитися глибше, які можна елементарні перетворення зробити для того, щоб швидше обчислити відповідний інтеграл. Якщо бачимо в знаменнику y мінус 1, а тут y квадрат, то розмірковуємо. Якби ж в тому чисельнику було y квадрат мінус 1, а ще й плюс 1 тоді додамо, правда? То y квадрат мінус 1 можна розкласти за відомою шкільною формулою і виконати скорочення. І от ми таке і зробимо. Додамо 1 і віднімемо 1 ось в чисельнику і в лівій частині. Ну,
І будемо обчислювати спочатку перший інтеграл, а потім другий інтеграл. Коли відняли і додали одиницю, то розглядаємо спочатку y квадрат мінус одиниця, оце як перший дріб, y квадрат мінус одиниця на y мінус одиниця, плюс другий дріб, одиниця на y мінус одиниця, де y. І тут, розклавши на лінійні множники, скоротимо на y мінус одиниця, і будемо мати інтеграл від y плюс одиниця, де y, а тут залишається інтеграл від dy на y мінус одиниця. Інтеграл від суми дорівнює суми інтегралів y квадрат на 2 плюс інтеграл від одиниця, де y плюс y, а це табличний інтеграл логарифм y мінус одиниця. Отже, ми обчислили інтеграл в лівій частині, тепер залишається обчислити інтеграл в правій частині, це теж відомо, степенева функція x степені мінус 2, а отже, інтеграл від неї x мінус 2 та плюс 1, мінус 1, поділити на мінус 1 і плюс це. Робимо спрощення, мінус сюди, x мінус першому, це є одиниця на x, плюс це. І отже, ми можемо тепер прирівняти значення тих інтегралів з лівої і правої частини, піднімаємося. І коли ми підняли, прирівняли, то маємо з лівої частини ось y квадрат на 2 плюс y логарифм y мінус одиниця дорівнює мінус одиниця x плюс c. Тут ще, знову ж таки, оскільки ми ділили і говорили з самого початку, що треба зробити застереження, щоб не втратити корені, то при діленні обох частин цього рівняння на вираз x квадрат на y мінус одиниця могли б ми втратити ті корені, при яких вираз перетворювався в нуль. Тобто x могло дорівнювати нулю, або y мінус одиниця дорівнює нулю, тобто при y дорівнює одиниці. Але x дорівнює нулю не є коренем, бо воно знаходилося де? В знаменнику. На нього ділити не можна, значить ми його виключали з області визначення. А рівняння, а при y дорівнює одиниці, це буде розв'язком даного рівняння, бо y дорівнює одиниця є розв'язком цього рівняння. Знову ж таки, ви зрозуміли, як розв'язують? Дома потренуєтеся. Кожне рівняння берете і самостійно його розв'язуєте. Але основне завдання – це так, щоб виконати такі перетворення, щоб відокремити змінні в кожну окрему частину. Тут робиться ще таке зауваження, що нами було розглянуто рівняння з відокремлюваними змінними, що мали такий вигляд, як спочатку ми сказали, що похідна дорівнює добитку двох функцій, одна по х, друга по у, або ліва частина добиток функції від х від у, і права частина добиток від х від у. Але під знаком тієї функції, яку розглядаємо в правій частині, може бути лінійний вираз, такий, де вміщується як x, так y. Як розв'язуються тоді такі диференціальні рівняння? Отже, до рівнянь з відокремлюваними змінними зводяться рівняння виду y' дорівнює f від ax плюс by. Ви бачите, що тут аргументом виступає уже лінійний вираз ax плюс by. Не тільки x, не тільки y. Відокремлювати тут неможливо. Як в цьому випадку поступають? А в цьому випадку поступають так. Ось оцей лінійний вираз позначають через z, тобто, кажемо, використовуємо підстановку або заміну змінної. А x плюс by позначають через z. Може бути лінійний вираз тут ax плюс by плюс c. То також весь вираз тоді позначають через z, де c довільне число буде. І тоді, виконуючи перетворення з тим z, отут, будуть шукати відповідну похідну першу і підставляти, вже в нас буде функція f від z. Дивимося на прикладі, як це буде виглядати. Знайти розв'язок такого рівняння. Рівняння першого степеня, вибачте, першого порядку, бо похідна перша, і функція, яка стоїть як коефіцієнт біля цієї похідної, є лінійний вираз x плюс 2y. Права частина дорівнює нулю. І отже, нам треба знайти такий розв'язок також з початковими умовами, який задовольняв би початкові умови, що значення функції в точці 0 дорівнює мінус одиниці. Робимо так, як там алгоритмі вказано. Виконуємо заміну. Оцей лінійний вираз x плюс by позначаємо через z. У нас x плюс 2y позначимо через z. Тепер диференціюємо. Звичайно, диференціюємо по х, і звідти знайдемо y', бо нам треба y'. Диференціюємо, маємо z' дорівнює від х похідна, одиниця, 2y, 2, а похідна від y'.
звідси знаходимо Y-штріх. Ясно, буде множник 1,2, і це буде 1,2 Z-штріх мінус 1. Ясно. Тепер оце значення похідної підставимо у дане рівняння. Замість х плюс 2 y що підставляємо? Z. Ось сюди в це рівняння. Замість х плюс 2 y підставляємо z. Замість y штрих підставляємо ось оцей вираз. І права частина дорівнює нулю. А ви вже тепер впізнали, що це є рівняння з відокремлюваними змінними. Ну, ще розкриємо дужки і виконаємо перетворення. Ви вже впізнали, що тільки z вміщується. Отже, це буде z помножити на z штрих, домножую на двійку. Мінус z дорівнює 2. І що таке z штрих? Це dz по dx. І отже, маю z, що множиться на dz по dx, дорівнює. Оцей z я перенесла направо, і буде дорівнює z плюс 2. Звідси обидві частини домножу на dx. Можу це зробити, щоб не було дробу. Залишається z dz, дорівнює z плюс 2 на dx. Що можна зробити? Тут z dz все гарно, одна змінна z. А справа що? X є. Dx, а тут z плюс 2. Що тут заважає? Z плюс 2. Поділимо обидві частини на z плюс 2 і дістанемо z поділити на z плюс 2, dz, а тут поділимо на z плюс 2, залишається dx. І можемо інтегрувати, відокремили змінні. Інтегруємо обидві частини. Інтегруємо вираз, що стоїть зліва. Знову ж таки, ми бачимо, що тут дуже легко. Що зробити? Додати 2 і відняти 2. Так і зробили. І тоді z плюс 2 на z плюс 2 дає нам що? Одиницю. І далі буде мінус 2 на z плюс 2. А права частина інтеграл від dx все просто. Піднімаємося далі. І отже, з лівої частини у нас залишається інтеграл від, повторюю ще раз, отут одиниця, мінус 2, що ділиться на z плюс 2 dz, а тут інтеграл dx. Інтегруємо ліву частину. Інтеграл від одиниці, це буде dz, буде z. Інтеграл від мінус 2 на z плюс 2, мінус 2. А тут табличний інтеграл, це є логарифм z плюс 2. Це ми розуміємо? І а в правій частині дістаємо x плюс c1. Взялося одне тільки c1, тому що рівняння першого порядку. Тепер повертаємося, у нас змінної z не було, у нас були змінні тільки x та y. Повертаємося до змінних x та y, коли замість виразу z підставимо його вираз. Ми ж позначали там вище x плюс 2y, правда? X плюс 2y позначали через z. Тепер замість z підставляємо x плюс 2y, виконуємо елементарні перетворення і дістаємо. Так, x плюс 2y мінус 2 логарифм, ось це, дорівнює x плюс c, x плюс c 1. Спрощуємо, 2y мінус 2 логарифми, ці х-и зникають в обох частинах, дорівнює c 1. Тепер ми можемо оце мінус 2 логарифми тут записати, а 2y перенести направо, і маємо мінус 2y плюс c 1. Знову ж таки, для того, щоб було компактніше записати вираз, то і тут двійка, і тут двійка. Це один хочеться так і проситься, позначити його через 2, якихось це 2. І отже, це один, якщо ми позначимо мінус 2, це 2, то всюди буде мінус, мінус, мінус. На цих мінус 2 можна скоротити. І дістанемо вираз логарифм, під знаком логарифму цей вираз x плюс 2, y плюс 2, дорівнює y плюс c 2. Ага. За означенням логарифма, логарифм – це показник, до якого підносимо число, щоб дістати, підносимо основу, щоб дістати дане число. Значить, основу e піднесемо до степеня y плюс c2. Що означає сума показників? Це означає, що множили e в степені y на e в степені c2. c2 – це якесь конкретне число, e в степені c2 – це теж буде конкретне певне число, і тому ми можемо його просто e в степені c2 окремо виділити. І наш розв'язок буде написаний так. F в степені c2 позначили. X плюс 2y плюс 2 дорівнює c на f в степені y. Тепер нам треба використати початкові умови, що y в нулю дорівнює мінус 1. Що ми будемо робити?
замість х підставляти у цей загальний розв'язок, що 0, а замість у мінус 1. Підставили це все, виконали елементарні перетворення, дістали, що це дорівнює 0, отже, х плюс 2, у плюс 2 дорівнює 0. Наступний метод – це рівняння в повних диференціалах. Скажіть, будь ласка, коли ми зустрічали повний диференціал? Повний диференціал ми зустрічали, коли розглядали функції від двох змінних. І чому дорівнює повний диференціал функції двох змінних? Дорівнює частина похідна по першій змінні, що множиться на диференціал цієї змінної, плюс частина похідна по другій змінні, що множиться на диференціал цієї змінної. Пригадали це? І отже, дивіться, раз рівняння в повних диференціалах має бути, то це означає, що, очевидно, вирази, які будуть знаходитися у цьому рівнянні, повинні бути оці частинні похідні по одній змінні та по другій змінні, правда ж? Ну, зараз ми побачимо. Отже, який вигляд має мати таке рівняння? Рівняння в повних диференціалах. Це рівняння виду m від xy, ви бачите, m від xy. Там було окремо m від x, p від y. Мусите розрізняти. В попередніх випадках, коли ми розглядали рівняння з відокремлюваними змінними, то функції були тільки від однієї змінної. А тут ми розглядаємо, що рівняння виду функція m від двох змінних x та y множиться на диференціал x плюс деяка функція n також від двох змінних x та y множиться на dy. І от таке дорівнює нулю. І таке рівняння називається рівнянням в повних диференціалах, якщо його ліва частина є повним диференціалом деякої функції u від x, y. А тепер нагадуємо, що ж це таке повний диференціал функції. Ми тільки що повторили, а тепер дивимося, що тут написано. Повний диференціал функції двох змінних дорівнює. Частина похідна цієї функції по зміні x множиться на диференціал цієї зміни x, плюс частина похідна цієї функції по зміні y множиться на диференціал цієї функції y. І отже, якщо опустити, будемо пам'ятати, що це від двох змінних x і y, і якщо опустити оці дужки, то коротко можемо написати, наша функція u, це значить диференціал цієї функції u дорівнює. Частина похідна по зміні x, ось так позначимо, правда ж? Множиться на диференціал х, плюс частина похідна по зміні у на диференціал у. Маємо тепер співставити з нашим рівнянням. Ану, подивіться, подібне воно щось? Подібне. Стоїть dx, диференціал х, а перед ним функція m від x, y. Що би ми хотіли, щоб ця функція m від x, y чим була? Частиною похідною по х, тобто du по dx. А біля диференціала y хочеться, щоб ця частина похідна du по dy була чим? N від x, y. І отже, співставивши цю рівність із даним рівнянням, можна стверджувати, що для того, щоб ліва частина даного рівняння була повним диференціалом функції, потрібно, щоб m від x, y, це те, що ми проговорили, тільки тепер читаємо, щоб функція m від x, y, це була частина похідна від цієї функції u по зміні x, а n від x, y – частина похідна по зміні y. Або коротше, пам'ятаємо, що це від двох змінних залежить функції m і n, то це пишемо m дорівнює du по dx, а n – du по dy. А тепер ми ще знаємо, що існують похідні другого порядку. Якщо ці похідні другого порядку змішані, то для неперервної функції мішані похідні в порядку x, y чи в порядку y, x будуть рівними для неперервної функції. Оскільки ми розв'язуємо це диференціальне рівняння і функція шукана буде неперервною, то ми поставимо умову, щоб ці змішані похідні u штрих по x, y і u штрих по y, x були рівними, і тоді оці похідні ми виразимо через m і n. Тобто, я ще одну хвилинку. Тобто, dm по dy, оце наше du по dx, а тепер, якщо буде ось m, dm по dy, я завершую. Пам'ятаємо, що тут зібрана елітарна молодь. dm по dy, це буде, треба взяти частину похідну по y від виразу du по dx. А
Ну і це буде D2U. Пам'ятаємо, що спочатку по внутрішній зміні, а потім DY. А DN по DX, це буде, треба взяти від цього виразу похідну по DX. І отже, піднімемося, ці похідні частини мають бути рівними. Якщо ж вони рівними, то ми можемо сказати, що dm по dy дорівнює dn по dx. І отже, як ви будете розв'язувати диференціальне рівняння такого виду, то мусите насамперед перевірити, чи dm по dy дорівнює dn по dx. Тобто, чи від цієї функції, яка стояла першою біля dx, частина похідна по y дорівнює частині похідні від функції n по x. Якщо воно так, то рівняння такого типу розв'язується. Інтеграл від першого того виразу плюс інтеграл від другого виразу, і це буде дорівнювати це. Але звертаємо увагу, там у нас було просто інтеграли, ми інтегрували, шукали невизначений інтеграл. А тут, як називається цей інтеграл, де x нульове, y нульове фіксовані, а тут x, y зверху, інтеграл із змінною верхньою межею. Тобто, будемо діставати загальний розв'язок, де x та y будуть довільними змінними. Ясно? І тут вже наведено приклад. Отже, ми з вами розглянули диференціальні рівняння, що розв'язуються методом відокремлення змінних, диференціальні рівняння, що зводяться до рівнянь методом відокремлення змінних, і диференціальні рівняння в повних диференціалах. Я так собі думаю, далі цей матеріал виноситься на самостійну, вірніше, на практичну роботу, але я думаю, що ми з вами ще зустрінемося десь окремо, якщо будуть виникати запитання. Якісь виникли запитання? Ви все зрозуміли? Хочу вірити, що ті, хто уважно слухав і ще прочитає, то проблем не буде. Все. До побачення. Дякую за увагу.